Я автор і ведуча Наталія Пеляниця. Вітаю усіх, хто зараз знаходиться біля екранів телевізора і усіх тих, хто зараз біля радіоприймачів. Я запрошую вас під абажур. Підозрюю, що сьогодні нагострять свої вушка і очі саме жінки, тому що тема, яку ми сьогодні висвітимо під абажуром, зацікавить саме їх, і моя гостя також зацікавить саме жінок. А справа в тому, що моя героїня сьогоднішня, вона чує те, про що мовчить каміння. Вона відчуває енергетику каміння. А от форми, колір каміння, вони спонукають її до творчості. Сьогодні у мене в гостях майстриня прекрасного і коштовного, художниця-ювелірка Олена Павлова. Добрий вечір. Добрий вечір. Рада бачити вас. Я теж. Олена, ну завжди, в принципі, от на якому етапі людство не знаходилося свого розвитку, та, завжди люди намагалися себе чимось прикрасити. От чому такий потяг людей до прикрас? Ой, украшення, наверное, Сколько история человечества существует, столько существует украшения. Люди начали делать украшения буквально, как только научились что-то делать своими руками. Украшения были, конечно, ритуальные и статусные. Чаще всего это были обереги и талисманы. Вот. Еще в IV веке до нашей эры в Древней Греции уже были обнаружены ювелирные украшения, сделанные на очень высоком уровне. Современные технологии уже были известны. Это и резка, и ковка, и эмалирование, и гравировка. Это все уже было. Поэтому, наверное, это одно из самых древних искусств. А на які прикраси тоді от на сьогодні спокушаються наші сучасні жінки? Ми можемо зменшити територію, скажімо, там не тільки жінки України, але й жінки європейська жінка. От на які прикраси вона спокушається на сьогодні? Очень різні. Всі жінки різні, у кожної свій вкус, у кожної свій стиль, у кожної свої якісь потреби, так? Потреби, так, побажання. Тому бувають самі різні направления. Сейчас очень модно украшения ручной работы. Очень модно этнические украшения. Очень модно украшения в стиле Бохо. Сам стиль Бохо предполагает украшения ручной работы. Поэтому, наверное, что... Больше такие напрямок, да? Да, да. И носят и серьги, и колье, и кольца. Сейчас очень модно множество колец одновременно одевать, сеты из браслетов составлять, очень разных. Якогось одного виду, якийсь один комплект, чи це можуть бути різні? Нет, комплекты могут сейчас модно и допускается сочетать разные комплекты, даже разные сережки, составлять сеты из разных комплектов, может быть кулон один с одного комплекта, серьги с другого комплекта, кольца с третьего. Это сейчас очень модно. А не сприймається це як несмак певний? Тобто, нет, вот возьмите любые модные показы, сейчас известнейшие модельеры, очень модно одна крупная серьга. То есть сейчас мода очень... долго уже тянется. Да, да, мода очень демократична, разнообразна. И сейчас я бы сказала, что мода повернулась лицом к женщине. И она очень демократична. Допускается практически все. Я просто зараз хочу показати нашим телеглядачам роботи ювелірки Олени Павлової, для того, щоб ви більше для себе побачили і її внутрішній світ. І ми обов'язково ще поговоримо і про те, що модно, і про те, що робить, власне, художниця, яка сьогодні знаходиться у мене у студії. Давайте подивимося. Thank you.
Олена Павлова, ювелірка, сьогодні в гостях у мене. Отак дивишся, все таке вишукане, таке все миле, з переливами, з яскравими кольорами. Чого більше все ж таки в професії ювеліра, ремесла чи творчості? Наверное, 50 на 50, хотя, конечно, ремесла достаточно, как вы говорите. Ювелир, он одновременно и слесарь, и газосварщик, не только художник. От, дійсно, дивишся на ці коштовності і навіть не уявляєш собі, що робота над ними відбувається за допомогою пилки, з газової та, горілки, як ви кажете, та, і різних таких речей, лобзика і так далі. Та? От для того, щоб трошечки знову ж таки зрозуміти професію ювеліра, як народжується взагалі той чи інший виріб, давайте трошечки про це. Та? З чого починаєте ви роботу над, будь-яким виробом? Чи це кольє, чи це, скажімо, там, прикраси інші. З чого вона починається все ж таки? Ми говорили от про каміння, да, до прикладу. Да. Що говорить вам каміння, коштовне каміння? Прежде всего, конечно, ідея. Ідея, чаще всего ідеї підказують камні. Камни, они, каждый камень имеет своє настроение, свою енергетику. Он раскрывает свою историю перед художником, он как будто разговаривал. Ну а яким чином? От ви от його поклали перед собою, та? Сіли і дивитися на нього, та? Я не могу объяснить словами, как это происходит. Вот оно просто... Вот, я никогда не рисую эскизов. Вот у меня есть такая особенность. Не малюєте, ні? Нет, я не рисую эскизов, я сразу работаю в металле. То есть вот эта вот история, эта идея, она у меня воплощается сразу в материале. А металл медь? Да, металл в основном медь. Бывает немножко серебра, немножко латуни, но в основном это медь, потому что она очень пластичная. Вот мы сейчас видим эти черные пальцы. Да, пыл да, работа грязная. Вот профессия ювелира. Тяжелая и травматичная, можно да, остаться даже без пальца, мягко говоря. Поэтому женщины не совсем это женская профессия. Женщины ее реже выбирают, чем мужчины. Ну, от ви вже торкнулися цієї теми, та от якщо, наприклад, взяти років з 20 назад, то, напевно, серед ювелірів годі ще пошукати жінку, та? Да. Але часи змінилися, і зараз жінка, от, як то кажуть, гендерна рівність добралася і сюди, і зараз жінка на весь голос заявила про те, що вона теж творець, і саме у такому напрямку, як ювелірному, вона теж може творити. За рахунок чого це відбулося? Це того, що жінки стали більш соціально активні, чи відкрилися якісь канали, шлюзи? Інтернет. Да, наверное, сыграла роль и то, и другое. Вот, поэтому женщины, они вообще сейчас очень активны. И осваивают множество мужских профессий, даже иногда у них это получается лучше, чем у мужчин, я бы сказала. А свободный доступ к интернет-ресурсам открыл вообще возможности... Зараз можно побачити будь-які майстер-класи. Конечно, конечно, да? Не обязательно ехать куда-то в крупные города, в музей, чтобы увидеть все то прекрасное, что существует и выставляется, и также работы других мастеров, коллег, художников. Это все стало гораздо доступнее, и учиться развиваться стало гораздо легче. Вот. И люди творческие сейчас получили намного больше возможностей для самовыражения. Интернет вообще стер границы, я бы сказала. І відкрив дуже багато дійсно можливостей для пізнання, для навчання, та? Да, для отримання якоїсь тої інформації, яка раніше... Да, можливість вона... поділитися своїм творчеством з другими людьми. Давайте повернемося до теми мода, мода, індивідуальність, ювелірні вироби. Наскільки ви, як художник-ювелір, дотримуєтеся саме якихось певних стандартів моди? Ну, до прикладу, я просто буквально один приклад. Інститут Пантона того року визначив, скажімо, там колір, колір визначається, колір, модний колір року, скажімо, ультрамарин, та цього року це живі корали, колір живого такого колару, та з певним таким підтоном золотистого, скажімо, та оцей кольори там персиковий, це на сьогодні вони модні. Так само це стосується і каміння, та не тільки одягу, та так само і каміння. Наскільки ви до цього дослухаєтесь? Наскільки вам, як майстру, це необхідно? Чи ви все ж таки відходите від певної індивідуальності людини? В першу чергу індивідуальність, звісно ж. Одно діло то, що показують на модних подіумах,
где ходят девочки-подростки в дорогих одеждах. Совсем другое, допустим, взять наш же родной город Хмельницкий и любую взрослую женщину. Это будут разные вещи, разные украшения, разные образы абсолютно. Поэтому, конечно, мода играет свою роль. Есть мода на определенные камни, которые одни становятся модные, другие уходят, потом наоборот. Зависит, конечно, и цена от моды на камни. А кто вызначает моду на камни? Бывает, что подиумная мода диктует свое, а бывает уличная мода, как раз наоборот. И, наверное, на стыке этих двух направлений рождается истина. То, что приходит в нашу жизнь. А наскільки варто все ж таки дослухатися, скажімо, до тих самих астрологів, які, бо ж зараз багато можуть нам розповісти, який камінь підходить тобі, там астрологи, нумерологи, езотерики, і я можу очень, ще багато чого очень, так, очень перераховувати. Много, да. Наскільки варто дослухатися, наскільки варто вірити, от з вашої точки зору? Мені кажется, що все хорошо в меру. Звісно, очень интересна и астрология, и эзотерика, и, наверное, там есть какая-то доля истины во всех этих, наверное, можно сказать, науках, да, или течениях. Ну, да, звичайно. Вот. Если взять конкретно, допустим, медь, что о ней говорят астрологи или эзотерики, допустим, эзотерики считают, что медь предохраняет от злых, нечистых сил. Астрологи считают, что медь находится под покровительством богини Венеры и приносит любовь в жизнь ее обладателя. Вот. Если взять Киевскую Русь, считалось, что медь изгоняет нечистую силу, и при рождении детям вешали всегда медные крестики. Эта традиция осталась до сих пор, она пошла оттуда. Если взять античную историю, к примеру, кузнец Гефест выковал для Ахилла именно медный щит. Считалось, что он оберегал его не только в бою, но и энергетически. Вот. Медные доспехи всегда были в античные времена в высокой цене, потому что они еще и заживляли раны. Медицина тоже медь не обходит стороной, она играет очень важную роль в здоровье человека. Нетрадиционная медицина тем более, медные браслеты известны всем. Вот, поэтому, конечно, интерес к этим вещам вполне оправдан. Я считаю, что можно этим руководствоваться. Кто-то из людей больше верит, кто-то из людей меньше верит. Но, кажется, никто не равнодушен к этой теме. Мы верим в то, в чем мы верим. Каждому что-то близко свое. И надо искать, наверное, свою какую-то. И я придерживаюсь золотой середины в этом вопросе. Что-то среднее, наверное, между наукой и, может быть, эзотерикой, астрологией. Они, конечно, мне не чужды, как человеку, работающему с натуральными камнями. Поэтому... Ну, это индивидуально. Більш таки науковый, все ж таки. Наверное, да. Наверное, да. Минералогия вообще интересная очень наука. Сьогодні у мене в гостях художниця-ювелірка Олена Павлова, і ми говоримо з нею і про каміння, і про метал, і про ювелірні вироби, і про моду. Ми продовжимо розмову. Ваш шлях в цю професію, я підозрюю, що не було такого, що з дитинства Оленка казала мамі, матусю, я буду ювелірка. Ні, звісно, це було абсолютно неожиданностью. Никто этого не предполагал, и я в том числе. Но рукоделием я занималась с самого детства, рисовала я с самого детства, конечно же. Мама художник, художник, и я росла в этой обстановке. Да. Ну, от Олена сказала, мама художник, от в цьому місці ми робимо такий рефрен, і говоримо про те, що дійсно сьогодні ми в гостях донька відомої художниці, живописця, графіка Нелі Павлової. Я її дуже поважаю, вважаю її геніальною просто художницею. І от вона має таку доньку, з якою теж варто зустрічатися, і теж варто вас знайомити, і говорити про її художній напрямок, про її творчість. Ми продовжуємо. Да, я закончила художественную школу, закончила художественный класс гимназии, потом я поступила на факультет конструирования изделий из кожи, где опять же мы учили и композицию костюма, у нас был и рисунок, историю искусства я изучала.
Это все сыграло свою роль. Все просто сгодом дало свои плоды. Конечно, да? Конечно. Но я всегда экспериментировала. Я очень увлекающийся человек, и я пробовала очень много видов рукоделия, прикладного творчества. Это был и бисер, и макраме, и вязание, и валяние, и шила я прекрасно. И вот здається, методом проб... сумки моделювали свого часу. Да, я работала моделером-конструктором на сумочном производстве довольно долго. Вот. А когда интернет вошел в нашу жизнь, скажем так, и я получила доступ к творчеству, к рукодельному творчеству других мастеров не только территории СНГ, а и за рубежом. Ну, вот, тогда, увидев украшение ручной работы, я настолько загорелась, я подумала, а почему нет, почему я не могу попробовать? Я тоже хочу, я очень люблю украшения, я люблю, чтобы их у меня было много, я люблю крупные украшения. Вот то, что зараз на вас, это да, это моя виробити. Работа. Да. Угу. Дуже гарно. Знаєте, хочу, щоб зараз ми або підтвердили, або розвіяли певні стереотипи відносно професії ювеліра. Зазвичай, от, наприклад, скажеш такий є стереотип, там, ювелір, і одразу думають, о, це такі багаті люди, о, тому що вони мають доступ до коштовностей, та, до коштовних металів, до коштовного каміння. От, да, і... є такий стереотип. Так? Да. Наскільки його можна підтвердити або розвіяти? Або так само, як і будь-які професії різні? Звісно, ювеліру теж не достаються безплатно ці і камні, і золото. Він їх теж покупає. Тому я б не сказала. Звісно, відкладає свій відпечаток то, що ти працюєш з дорогими матеріалами. І на мировоззрення, і на мироощущення. Тобто можна сказати, що професія ювеліра все ж таки змінила вас, так? Звісно, звісно. Хоча я не працюю з золотом. Ну, я так зрозумію, мідь і коштовні каміння. Я би назвала полудрагоцінні камні. Тобто з драгоцінними камнями вищого порядку, ювелірні гранки, прозрачними, я не працюю. Практично не працюю. Це більше поділочні камні. То діаманти – це не ваш? Ні. Чому-то я к ним равнодушна, моєму мужу повезло. Ось тут можна і сказати про чоловік. А він дотичний до мистецтва, ні? Ні. Нет, он инженер по образованию. Угу. А батько, мне кажется, у вас тоже инженер? Так. То есть у вас поєдналось инженер, художник и даже ювелиры, они так само инженеры, да, конечно, оно затрагивает все области. Угу. Я пропоную зараз ще раз поронити у світ вишуканого мистецтва Олени Павлової и далі продовжимо розмову. Олен, я коли на Фейсбуці заходила, або мені потрапляло на очі, або заходила на вашу сторінку, і коли ви презентуєте, до прикладу, той чи інший комплект, чи той чи інший виріб, обов'язково там є поетичні строки, обов'язково там є якийсь вірш, який якомога яскравіше підкреслює або відображає саме... Розкриває, я би сказала. Розказуйте, чому саме ви вирішили таким... Як я вже затрагивала ту тему, що кожне украшення має свій підтекст, який починається звичайно з камней. Звичайно це якась ідея, звичайно це якась історія, яку я хочу розказати. Поделиться частичкой себя, своей души, своих переживаний. И вот это все мои эти переживания находят отражение в моих украшениях. Это мое самовыражение. Я работаю как художник. Угу.
И вот эти вот стихи, которые я описываю, это мое настроение, это мои чувства, которые я испытывала. Це ваші власні вірші, чи ви просто знали? К сожалению, этим талантом я не обладаю. А хто його знає, може, воно ще відкриється. Може бути. Може, каміння. Я не буду зарікатися. Надихне. Зарікатися не буду, я беру готові стихи і сучасних поетів, і поетів минулого. Очень люблю стихи, всегда их читала, и вот мне пригодилось это мое. Вот. А чья думка для вас є авторитетною? Вот, можливо, є той професіонал, ювелір, до якого ви дослухаєтеся, або, можливо, ну, якщо не копіюєте, то наслідуєте якісь певні техніки? Поначалу, когда я только пыталась, это все, конечно, я вдохновлялась работами других мастеров. Вот, я видела их работы, я пробовала хотя бы что-то повторить. То есть я брала самое простое, я брала электрический провод и самые простые инструменты, которые были под рукой. Просто мне интересно было, ну как же это так вот можно руками создать такую красоту? Поначалу это была даже просто проволока. Но путем экспериментов я вот... На протяжении, это не один год было, вот экспериментальным путем я таки нашла свой путь и свой стиль, и я пришла к нему. И так вот, это было не сразу. И я сейчас слежу тоже за творчеством своих коллег. Есть мастера, которые меня восхищают. За рубежом очень много женщин-ювелиров прекраснейших. А насколько я авторитетная для вас думка вашей... матері, художниці. Та... Вона головний мій ціниця. Матусі не завжди об'єктивно можуть оцінювати, хоча ваша мама, вона художниця, і, звичайно, у неї є своя оцінка того, що ви робите. Ви ж неодноразово вже говорили про те, що це художній вироб. Вона завжди мене підтримувала і дуже високо оцінювала. Так, це завжди було. Захоплена ваша робота. Так. Хотя для нее было неожиданно подобный мой выбор. Она почему-то всегда думала, что я буду или рисовать, или уйду в живопись, или в батик. Ей очень нравился батик, и она почему-то видела меня вот, в, цьому напрямку, да, в этом направлении. Но... А ви знаєте, я пригадую взагалі виставки вашої матері і зустріч тут з нею, теж під абажуром. І дуже багато її робіт, цілі цикли такі, присвячені саме українським мотивам. Та, да. Вона дуже купається у тому всьому, українським традиціям, українським пісням. Та. Чи є у вас вироби, які також перегукуються саме з українською культурою? Навірно, це у мене збирательне. Образы, это вообще этника в общем понятии. Мне нравится очень украинская, да, тема, нравится южноамериканская тема, очень нравится кельтская тема. Поэтому, наверное, у меня собирательные образы. Я дивилася деякі ваші роботи, мені здається, навіть там серед них є назва «В ніч на Івана Купали», да, щось таке. Да, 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 мені здається, да, це одна з тих робіт, які ми бачили, як вона народжувалася. Да, так, це якраз от ці фотографії, це комплект був, кольє, о, ми бачимо, кольцо. Зараз дивимося на неї, да. Да, потім я ще зробила к нему серьги. І цей комплект я оставила собі. А чим зацікавила ця тема? От чим зацікавила тема «Ніч на Івана Купала»? Сразу вспоминається «Мавка». Історія любви. Звісно ж, вона близька, мабуть, кожній жінці. Чистість, папороть. Да, гадання, ночні. От якщо дивитися більш, ну так, роздивлятися ваші вироби, то ти однозначно бачиш, що вас просто надихає і флора, і фауна. Природа. Та, природа. Да, природа. Це головне мій істочник вдохновення, звісно, природа. Архітектура, орнаменти, живопись, взагалі іскусство. А що от найголовніше в професії, я би не так навіть сказала, яка риса або, можливо, які якості найголовніші в професії ювеліра? Можливо, зараз от хтось надивиться нашу передачу, слухає її і думає, от я би спробував, я би теж таке захотів. На що варто звернути увагу? Пробувати обов'язково, звісно ж. А звертати увагу
Мне кажется, что бы ты ни делал, ты должен делать это хорошо и качественно. То есть добиваться соответствующего уровня мастерства. Вот это вот важно. И выражать себя, конечно. Делать то, что близко именно тебе. Тогда это будет хорошо. Тобто, якщо воно перегукується, конечно. Тобто ти бачиш, ти ж кажу, не копірувати кого-то, делать своє. А якісь індивідуальні якості, які особливо необхідні для цієї професії? Не знаю, терплячість. Там. Усидчивость обов'язково, усидчивость, акуратність, хороший глазомір. Это, конечно, творческие способности, какие-то технические знания, потому что работа с металлом, работа с горелкой, с инструментами, это Не каждому это понравится, не каждому это близко. Чи немає бажання у вас, як у художниці, зробити власну виставку ювелірних виробів, показати більш ширшому колу людей? У меня была одна небольшая выставка, но вообще как бы это не очень меня привлекает это направление, потому что это надо работать довольно долгий период только на эту выставку. А мне интересно свободное творчество, скажем так. А скільки часу забирає вот виготовлення, скажімо, ну, від і до там? Очень по-разному. Знаете, что это как американские горки. Бывают такие дни, что прямо вот, ну, идет. И сделаешь много, и хорошо. А бывают такие дни, что кажется, что материал тебя просто не слушается. Имеет свое настроение. Ага. Да, да, да. И это, наверное, такой творческий процесс, он имеет такие вот нюансы. Вообще крупные проекты, они очень сильно истощают. Знаете, даже физически. Да. И потом нужно какое-то время отойти, отдохнуть. Я поначалу пыталась как-то с этим бороться и пытаться вписать в себя какие-то графики, рамки работы. Вот как мы привыкли работать с 8 до 6. Так не получается. То есть это какой-то вот такой волнообразный процесс, бути, да? Да, да, не вписывается в графики. Про що мріє Олена Павлова? Що вона хоче понад усе? Продолжать работать. Наверное, что это счастье найти свое призвание и любить свою работу. Вот. Мені кажется, що мені удалось. Ну, те, що ви усміхаєтеся, те, що ви так легко про це все говорите, про дійсно про і про вашу працю, і про ваші художні надбання, свідчить власне дійсно про це. Я дуже дякую вам за участь. Спасибо. Я була дуже рада. І я також. Дякую також нашим глядачам. Це була програма «Під абажуром». Художниця, ювелірка Олена Павлова сьогодні була разом з нами. Знаєте, я так собі подумала, що життя якось схоже на калейдоскоп. От як не крути, але кожен камінчик знаходить своє місце. На цьому я з вами прощаюсь. Хочу побажати вам усього самого найкращого і до зустрічі.